Все починалося ще дуже давно, у 2014 році, коли Росія напала на Україну вперше. Ми тоді збирали різну допомогу для наших воїнів на Сході і працювали з Мартою в одній компанії. І ми одного разу дізналися, що поруч з нами є виробництво шкарпеток, і пішли туди, щоб закупити шкарпеток для наших воїнів. І там у нас такий відбувся цікавий діалог з власником цього цеху. Ми говорили, чому у вас такі сумні дизайни. Він сказав, ну гаразд, приносите свій дизайн, зробимо. Наш основний партнер, основний такий постачальник продукції до досок – це є Рубіжанська панчішна мануфактура. Вони знаходились в місті Рубіжне Луганської області. Вони виготовляли десь приблизно 85-90% загальної продукції до досок. В перших числах березня запустили першу нашу благодійну колекцію на фонд «Повернись живим». Це була колекція шкарпеток до перемоги. Всю виручку з цієї колекції ми передавали на фонд «Повернись живим». Ми тоді за тиждень, здається, зібрали 600 тисяч гривень, і потім за наступний тиждень зібрали ще 500 гривень.